В ефірі новини на відкритому. У студії Яна Степаненко. І про головні події четверга від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. З лікарняного ліжка на той світ. У Кам'янському від неякісного наркозу постраждали 7 пацієнтів. За посмішку та за дяку дніпровські благодійники роздають новорічні дерева. Новий рік близько, а як привести себе у форму за короткий термін? Святкові фотозони. Де у Дніпрі зробити яскраве новорічне фото? І про все це більш детально. З лікарняного ліжка на той світ. У Кам'янському під час неякісного наркозу постраждали 7 пацієнтів. Один з них помер. Медпрепарат використовували під час операції у лікарні номер 9. За даним фактом, поліція відкрила кримінальне провадження. Наразі у медзакладі працює комісія Міністерства охорони здоров'я. За життя постраждалих борються медики лікарні імені Мечникова. Деталі у нашому сюжеті. Місто Кам'янське, лікарня номер 9. Саме тут з 17 по 19 грудня провели низку операцій, після чого пацієнти відчули їм зле. Є руководство, всі питання к руководству. Сімом пацієнтам, яким робили операції, вводили один і той самий наркоз. Після нього всі прийшли до тями, але менш ніж за добу відчули слабкість, почалася нудота. У Кам'янській 9-й лікарні запевняють, медичний препарат не прострочений, він зареєстрований в Україні. Все препараты, которые вводились этим больным, они приостановлено их использование, они взяты для исследования. Подобные случаи есть еще в Виннице. Поэтому комиссия, которая создана Министерством здравоохранения, она признала, что в действиях врачей не было нарушения. Всіх постраждалих негайно доправили до обласної лікарні Мечникова у Дніпрі. 41-річну Віту Кісіль врятувати не вдалося. Родичі померлої не на камеру розказують. Вмовляли її не йти на операцію. Та не послухала. Пан Станіслав серед щасливчиків. Лікарі його врятували. Каже, не дуже пам'ятає, що саме з ним сталося. Покаранням винних не переймається. Головне, що живий. Сюди перевезли. От тут дуже врачі хороші. Живі спасли. Я дуже їм благодарю, чесно говорю. Мені більше стане, що я жив і здоровий. Ось це все. На сьогодні у лікарні Мечникова борються за життя 4 пацієнтів. 2 вже виписали. Всі наслідки, які виникають після таких отравлень, це поліорганна недостатність. Що це таке? Коли почки, печень, серце без лекарств перестают работать. Вот именно с этими симптомами полиорганной недостаточности все эти больные поступали в больницу Мечникова. Поліція відкрила кримінальне провадження. Винуватим загрожує до 5 років тюрми. Розслідування триває. Поліція провела невідкладний обшук, під час якого вилучили медичні документи, вилучили залишки медичних препаратів, які використовувались під час проведення операцій у цей період. І вони були передані на експертне дослідження до Державної лікарської служби. Обставини інциденту з'ясовує і комісія Міністерства охорони здоров'я України. Аліна Мирко, Микита Сідненко, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі під час пожежі загинув чоловік. Трагедія сталася на вулиці Горяній Соборного району. Рятувальники, які виїхали на виклик, встановили, пожежа виникла у кімнаті одноповерхового будинку. Вогнем знищено домашнє майно та меблі. Під час ліквідації займання виявили тіло 60-річного чоловіка без ознак життя. На Дніпропетровщині піротехніки знешкодили застарілі артилерійські снаряди. Один боєприпас виявив місцевий мешканець поблизу села Дальня Солонянського району. На інший натрапив житель Кривого Року під час прогулянки лісосмугою. Піротехніки територію обстежили, додаткових вибухонебезпечних предметів не виявили. У Дніпрі презентували книгу Українського інституту національної пам'яті «Капелани на службі Богу й Україні». Це видання спогадів військових капеланів різних конфесій, які під початку війни на Донбасі здійснювали служіння серед українських воїнів. На презентації книжки побувала і наша знімальна група.
Від початку війни на сході України слово «капелан» набуло неабиякого значення. Священники надихали воїнів, благословляли їх на військову службу, підтримували поранених. Їхні історії вмістилися у книгу «Капелани на службі Богу і Україні», яку видав Український інститут національної пам'яті. Ця книга як про православних капеланів, так і про людей інших віросповідань. Людей, які говорять, не обов'язково, якщо це мусульманський священник, то він говорить тільки з мусульманами, чи якщо це православний, то тільки з православними. Вони дають ось це відчуття твоєї дотичності до вічності, коли ти на фронті. У книзі 23 сповіді священників різних конфесій. Вони розказують про особливості служіння на фронті, про становлення капеланства у війську, діляться пережитим та побаченим. Серед них і капелан Дмитро Поворотний. В цих свідченнях зібрана саме наша історія, яку розповідаємо ми самі, і про нас самих, а не тих, хто щось там розповість про нас з якоїсь там висоти свого досвіду чи чогось ще, чи недосвіду. І він важливий тим, що людина, яка захоче це почитати, вона прочитає там досвід, думки, розповідь людини, людей живих, які жили цими подіями, які були в вирі подій. Укладачі книги провели зо два десятки інтерв'ю з капеланами, які пішли на службу до українського війська. А капелан на війні, перш за все, це відвертість. Те, що я побачив у очах людини, яка несе Боже Слово для солдат. Тобто вона не несе з якоїсь там, виключно, скажімо так, метою, щоб люди ходили до церкви, там якісь жертви приносили і щось таке. А виключно для того, щоб пробудити в людей віру. Книгу «Капелани на службі Богу і Україні» передали до бібліотек міста, військових частин та шпиталів. Наталія Гейман, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпро претендує на титул культурної столиці України. Одна з вимог участі у змаганні – спільні зусилля мешканців. Міська влада вже заручилася підтримкою представників бізнесу креативних індустрій та національно-культурних товариств. Наразі приєдналися і представники ЗМІ. Місто, яке здобуде титул культурної столиці, отримує грант у 25 мільйонів гривень. Кошти підуть на культурні івенти та проєкти. Отримання цього титулу надасть можливості значним чином змінити місто, привабити більше туристів, звернути більшу увагу на взагалі розвиток культурної і не тільки складової, підтримати креативне підприємництво. У Дніпрі у розпалі продаж ялинок, однак не завжди за неї треба платити. Дніпровські благодійники новорічні дерева роздають за посмішку та за дякую. Як люди реагують на несподіваний подарунок – далі у сюжеті. Продавців на цьому майданчику і обіймають, і посміхаються їм, бо ялинки тут роздають задарма. Пані Валентина про акцію дізналася від подруги. Маленькою, мені більшої не треба. Я одна. Пахне. У Олени трійко діток. Каже, сімейний бюджет не дозволяє придбати велику й пишну ялинку. Тому придивляється до скромніших дерев. Обравши ж красуню, отримала її безкоштовно. Така щедрість жінку вразила. Да? Безплатно даємо ялинки. Ви не знали? Ні. От безплатно. Так то візьміть тоді ось таку красуню. Що ви взяли? Та така. Це там не знаю, що не понравилось. Тут краще вибирати. Любую. Да. Очень удивительно. Ну, это сейчас очень редко, чтобы какие-то предоставлялись бесплатные вещи. Тем более, ну, да, многодетно спасибо большое за то, что многодетным такое предоставляется. Багатодітні матері, малозабезпечені пенсіонери та люди з інвалідністю. Саме ця категорія може отримати безкоштовно новорічні деревця. Акцію «Ялинка за спасибі» у Дніпрі започаткували торік. Роздавали їх в одному місці. Цьогоріч уже в кількох районах. Зокрема, на проспектах Героїв і Гагаріна, на набережній Заводській та на вулицях Гідропарковій і Великій Діївській. Для акції благодійники закупили ялинок майже на 10 тисяч гривень. Сортируємо, щоб чоловік йшов довольний. Хоча б з такою в банку поставив вдома, і в нього стояла ялка на його. До доброї справи може долучитися будь-хто. Головне – бажання. Хотел обратиться ко всем предпринимателям, кто занимается в парках, там у них там сладкая вата,
там какие-то аттракционы, чтобы они тоже проводили такие акции. Это для них вообще ничего не стоит, да, там накрутить ту вату или дать прокатнуться, или побрыгать на батуте. Хто ще не встиг прикрасити оселю новорічним деревом, поспішайте. Ялинки за посмішку роздаватимуть до 31 грудня. Аліна Мирко, Микита Сідненко, Open News, телеканал «Відкритий». Кипариси замість ялинки. У ботанічному саду ДНУ триває передноворічний розпродаж. Тут обов'язково щось вподобають ті, хто легковажить ялинкою з лісу. Представники саду виростили ялівець, кипариси, туї. А також перетворили у незвичні презенти традиційні новорічні атрибути – мандарини, лимони і банани. Крім того, відвідувачі можуть взяти участь у майстер-класі і власноруч виготовити з рослин іграшки та сувеніри. Такий розпродаж ботанічний сад практикує вже вдруге. Пішайте, він завтра останній день. В попередньому році вона не мала такого масштабу, в цьому році вже трошки бачите більше сувенірів і матеріалу, який для іграшок продається тут відповідно наш ботанічного саду. Шишки, там, відповідно, горіхи і інші аксесуари для того, щоб робити, ну, можемо було новорічні, скажімо, іграшки. І в тому числі ви бачите тут навіть прикрашені в якості новорічних ялинок невеличкі кипарисики. Свята, що наближаються, ще один привід попіклуватися про власну фігуру. Адже новорічну ніч не хочеться думати про зайві кілограми. Як привести себе у форму за короткий термін, дізнавалася наша Марія Бондар. Мар'яна тренує тіло. У такий спосіб готується до новорічних свят. Каже, почала приводити себе у форму заздалегідь. Перший результат прийшов тільки після 6 місяців регулярних тренувань. Мінус майже 15 кілограмів. Головне – желання, так. Да. А тренер и хороший тренер – это вообще, это уже, я не знаю, это уже невозможно не достичь результата. Аби в новорічну ніч влізти в улюблену сукню, фітнес-тренери наголошують. Досягти вражаючих результатів за короткий час важко. Тож готуватись потрібно не за 10 днів до свята, а за 10 місяців. Є определені способи, які допомагають швидко, ефективно і, найголовніше, безпечно приобрести плюс-мінус якісь навики. Хорошей формы, навыки тренировок и, самое главное, сделать себе хороший задаток, старт, основу для того, чтобы после новогодних праздников начать действительно добиваться нужных результатов. Є порада і для тих, кого святковий стіл мотивує забути про правильне харчування і набрати небажані кілограми. Якщо ви плануєте за праздники набрати 2-3 лишніх кілограми, то краще починати з кардіотренувань. Тренуватись потрібно поступово, аби не перенавантажити серце. Спочатку розминка, після присідання зі стрибками. Під час вправи добре працюють сідниці та м'язи стегна. Підготовність. Раз, два, три. Раз. Ще ефективна вправа – джампінг-джек. Це стрибки з розведенням рук і ніг. У такий спосіб активно спалюється жир. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Аби закріпити тренування, вправа на прес. Інструктори запевняють, аби перші результати дали про себе знати, кожну вправу треба повторювати щодня хоча б 10 разів. І щоб у новорічну ніч не погладшити, доведеться забути про майонезні салати. Знаю, є здорове питання. Ну, на Новий год це не працює. Тут краще давати, тобто, в калорійність. Я об'ясню, допустимо, стандартний олів'є, і якийсь, наприклад, салат а-ля ПП з маслом. Масло – це 100% жирність, ну, ми знаємо. Ми візьмемо майонез, допустимо, є майонез 80%, є 60%, є 30%, не 100%. Беремо сметану – 10%, 15%, 20%. Беремо греческий йогурт – 5-4%, ну, систему поняли. Наприклад, ковбаса якась, ми там заміняємо карпаччо. Тобто, теж вкусно, але калорійність менше. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі відсвяткували католицьке Різдво. Службу правили у Римо-католицькому соборі Святого Йосипа. Віряни спочатку прийшли на вечірню літургію, наступного дня – на обідню. Приєдналася і наша знімальна група. Сілва приїхав до Дніпра 6 років тому. Навчається в медакадемії та відвідує католицький собор. У святковий день співає в церковному хорі. Мені пригласили моя дівчина, але в той день я взагалі не знав, як поють. Да? І вони мені почали навчитися, як правильно треба читати ноту, і зараз я можу щось спіювати.
вместе сходимо. Ілля також прийшов до храму святкувати народження Ісуса Христа за католицькими традиціями. Вважає, немає різниці, коли відзначати Різдво. Головне – це відчуття в цей момент. Різдво для мене – це як перший крок спасення. Тобто, як початок. Ну, це як надія для мене, тому що прийшов Христос, значить, я ради цього жити. Я можу собі відповісти на питання, для чого я народився. Під час служби співав хор під акомпанемент органу. Віряни читали молитви та слухали Слово Боже. Свято завжди є для нас можливістю не тільки, щоб це був якийсь історичний спогад, але щоб ця подія відбулася в нас. Так? І церква дає нам цю можливість сьогодні святкувати, тобто, якби знайти себе в цьому часі. Так? Кожна літургія в церкві є якби таким моментом, коли час перестає існувати, що ми в літургії стаємося учасниками цієї події. За словами настоятеля храму, було б добре не ділити Різдво на католицьке та православне, а відзначати його разом з усім світом в один день. Проте, за даними соціологів, більшість українців поки що проти ідеї переходу православної церкви на григоріанський календар та відзначати Різдво 25 грудня. Святкуватимуть його після Нового року, 7 січня. Микита Доброславський, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». Святкування Різдва продовжилося на центральній площі Дніпра. У розважальній програмі – конкурси, майстер-класи, концерт. Вірян вітали представники 8 християнських конфесій. Як святкували дніпряни, бачив наш Микита Доброславський. Сергій Шевченко вже втретє святкує Різдво за юліанським календарем – 25 грудня. Неодмінно приходить на центральну площу. Каже, тут весело, атмосферно та можна відчути причетність до великої європейської родини. Вся Європа празднує, весь мир празднує этот великий праздник, и мне очень нравится вместе со всеми людьми праздновать этот праздник, потому что это для меня личное, когда я могу поблагодарить Бога за то, что Он пришел в этот мир. На свято завітав і дніпрянин Сергій. Каже, прийшов підтримати дружину. Вона цього дня на святковій сцені. Присоединиться ко всему миру, который празднует Рождество Иисуса Христа. И я думаю, этот праздник сегодня для многих является светлым, является светом в нашей жизни. До різдвяного свята звістка Янгола на центральній площі могли долучитися всі охочі. Мета цього заходу – звернути увагу містян, гостей на те, що це велике диво народження Христа, це народження Спасителя та це велике диво для кожного з нас. Усі бажаючі могли зробити фото з 5-метровим святковим Янголом та головними героями Різдва – Марією, Йосипом та маленьким Ісусом. Цель – довести людям, які прийшли, їм розказати про Ісуса Христа, Його рожденні, о том, яке чудо свершилось 2000 років назад, щоб кожного дитина це тронуло. Збирали тут і подарунки для українських воїнів. На передову хлопцям відвезуть малюнки, солодощі та теплі побажання. Микита Доброславський, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». Кому свято, а кому стрес. Новорічні свята – потрясіння для чотирилапих. Вони страшаться салютів та фейерверків. Тому у комунальному підприємстві «Зоонконтроль» радять не відпускати домашнього улюбленця з ланцюга або ж зовсім не виводити на вулицю у новорічну ніч. Торік під час свят загубилися майже півсотні тварин. Щоб пухнастиків скоріше знайшли, їх краще чіпувати. Те животные, которые зарегистрированы, они теряются, попадают к нам на КПЗО контроль, в течение 10 минут мы знаем владельца. То есть мы просканировали животное, увидели чип, вбили в базу и позвонили владельцам. Символ 2020 року на відкритому. Білий щур на прізвисько Сніжок поводив себе як господар. Він примудрився посидіти на руках, на клітці і навіть забрався на мікрофон. За словами зоолога Євгена Буяновера, щури тварини цікаві та кмітливі. Тому наступного року найбільше пощастить людям активним, працьовитим і допитливим. Животные эти очень активные, они очень сообразительные и непоседливые. Они всегда находятся в поиске чего-то нового, чего-то лучшего, в созидании, в строительстве новых домиков, в поиске новой пищи, в появлении потомства. Поэтому, наверное, вот эти свойства и будут для нас самыми значимыми.
Новорічні свята – найбільш атмосферний час, який хочеться запам'ятати надовго. Для цього у Дніпрі створили кілька фотозон. Тут з друзями, рідними та знайомими можна закарбувати яскраві моменти життя чи просто зробити селфі. Місце для новорічних світлин розшукали наші журналісти. Яскраво та святково в середмісті Дніпра. Тож, якщо шукаєте новорічний настрій, то вам сюди, до головної ялинки. Поблизу неї фотозона для світлини. Скористалася такою можливістю дніпрянка Олександра. В Дніпропетровську з'явилася нова локація з Санта-Клаусом і стульчиком для самих-самих маленьких. Дякую большое Дніпропетровську за локацію. Не проти світлини і Сантою, і пані Лариса. Вона з онуком у Дніпрі проїздом. Каже, не змогли пройти повз таку атмосферну фотозону. Чисто випадково опинилися у місті сьогоднішній день. Ми, звичайно, пройти мимо такої красоти ми не змогли, тому вирішили з онуком сфотографуватися. Вдячні організаторам за таку прекрасну фотозону. На центральній площі можна сфотографуватися з оленями, сніговиками та янголами. А ще з Дідом Морозом, що грає на трубі. Мені подобалась ёлочка і Дідочка Мороз з трубою. Ще декілька фотозон можна знайти в парку Хлоби. Інсталяції поставили біля головного входу до парку. Ввечері їх підсвічують святкові вогні. Фоном для знімка є цукеркова ялинка. Тож не втрачайте нагоди поринути в казковий новорічний світ та зробити фото на згадку. Дар'я Пшенична, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до наступної зустрічі в ефірі.